13 вояків Збройних сил Філіппін загинули у збройних сутичках з бойовиками ІДІЛ. Щоб звільнити від терористів міста на півдні країни, військові застосували важку бронетехніку, артилерію та гелікоптери. Приміром, місто Мараві утримують 500 ісламістів. Вони захопили одразу кілька населених пунктів на південних островах. Чинну владу та керівників поліції стратили, випустили на свободу в'язнів із тюрем. 3 дні тому президент Родріго Дутерте запровадив військовий стан у південній провінції Мінданао. На Філіппінах триває масштабна евакуація населення. Люди тікають на північ.